Це гончарна майстерня, головна експозиція підземного музею Трипільської культури. Тут розмістили глину, піч, випалену і розмальовану кераміку. Це копії посуду трипільців, каже директор Борщівського краєзнавчого музею Михайло Сахацький. Ми вирішили поділити на три такі логічні групи, не тільки посуд, а сам виробничий процес. Ну, перша група – це те, що сира глина – це її основа основи, яку, мабуть, говорили трипільці, що все починається з глини і, мабуть, все закінчується в глині. Посуд чекає своєї черги висохшої для того, щоб бути в печі випалений. І наступна серія посуду, цілий, бачите, сервіз різних форм і розмірів, вже випалений. Ну, а потім його розмальовували. Через цей отвір витягали землю із зали. Щоб його зробити, довелося закласти вибухівку, каже Михайло Сахацький. У цьому залі під цьому стелю була засипана землею, і через цей експлуатаційну шахту цю землю тони і тони підняли на поверхню. До виходу дуже далеко, понад 100 метрів, навіть більше носити землю відрами – це нереально. Під час розкопок у вертебі знаходили жорна для перемалювання зерна, розповідає працівник Борщівського краєзнавчого музею Мирослав Бойко. Тому, каже, вирішили одну із локацій присвятити хлібороблю. Ми додали скульптуру жінки, щоб дійсно реалістично показати, як відбувалося розтирання зерна на муку. Ну, звичайно, що воно трошки не відповідає дійсності, яка була в печері, тому що в печері зерно погано зберігається, його взагалі в печері не можна зберігати. Але ну, у нас в першу чергу йшло пропагування не просто самої печери, а самого явища, такого як трипільська культура. Як бачите, підсвітили також таку підсвітку давали, тому що потрібно показати, що то дійсно, як кажуть, настояща піч, ну, імітація, ніж в якій випікали. Ото і хліб також. Також хліб з бетону зроблений, тому що печері відзберігатися звичайними не могли такі поставити. Трипільці використовували цю печеру впродовж приблизно 700 років, каже Михайло Сохацький. Їхньому побуту тут присвятили третю локацію. Додали цілий комплекс знарядь, ну, які засвідчують про вподобання людей, наприклад, заняттям мисливством. Зокрема, це списи, ми маємо наконечники стріл, луки, які, можна сказати, дієві, які можна зараз запустити в дію, бачите, ось ці великі. І також бойові молоти, які виготовлені з рогів оленя і кам'яні. Оце їх зовсім тут не було. А також зроблений ткацький верстат, тому що людина виготовляла тканину, і саме тут, у знахідки в печері вертеба, особливо на дні посудин, які були сира глина, є відбитки тканини. Окрім експозиції, встановили вказівники до вертеби та пам'ятні знаки, а також відкрили сайт печери, каже Михайло Сахацький. За його словами, над проєктом працювали 3 місяці. Його реалізували за гроші, які виділив Український культурний фонд. Це 600 тисяч гривень. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.